Вітаю, з вами «Шах і мат», мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про економічні та політичні аспекти запровадження карантину в Україні. З нами політичний оглядач Володимир Свістунов. Володимир Свістунов – політичний оглядач. Освіта – Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара, за фахом – політолог. Займається системним аналізом та прогнозуванням політичних процесів в Україні. Хобі – література та футбол. Володимир, радий вітати вас в нашій студії. Так, власне, перше питання. Як ви оцінюєте можливість взагалі поширення епідемії коронавірусу в Україні та як ви оцінюєте перші дні запровадження карантину? Ну, скажімо так, що така загроза існує, і це вже там дійсно не жарти. Те, що я знаю, що станом на вчора вже було 14 осіб інфікованих, та, зокрема, вже 2 летальні випадки були. На жаль, на статистику на сьогодні я не знаю. Період мемчиків закінчився. Тому, зважаючи на європейський досвід, потрібно зважувати на те, що це поширюється досить швидко. І я вважаю, що такі міри, як провадження карантину, певні закриття ТРЦ, ресторанів та інших яких-то заходів, це таки, в принципі, раціональна така подія. І я вважаю, що така ситуація склалась, що є такий закон, який вчора прийняли. До речі, шановні глядачі, хто його не читав іще, раджу з ним ознайомитись, тому що це такий закон з розряду, який стосується всіх. Тому така сталася ситуація, що багато чого буде залежати ще від влади на містах. Тому поки що якась тенденція до того, що є певні заходи для того, щоб не поширювалася ця інфекція, не поширювалися захворювання, є. Я знаю, що сьогодні в обласній державній адміністрації було зібрання, де був мер Кривого Рогу, мер Дніпра, голова обласної ради, губернатор. Така рада, які було обговорення питання, як протидіяти цій інфекції. Тому, повертаючись до закону, я скажу, що в законі передбачили те, що, наприклад, людина, яка не, скажімо так, не соблюдає цього карантину, і що там будуть певні штрафи. Люди, які поширюють карантин, там теж штрафи, які є певні гарантії до того, що там можна брати відпустку. Тому, в принципі, є що для себе дізнатися, тому я раджу почитати це все. Ситуація щодо того, як це загрожує Україні, не дивлячись на те, що це загрожує не просто тим, що будуть хворіти люди, це загрожує як і економічній ситуації, та, зокрема, я скажу, що і політичній ситуації, тому що це ще одне таке випробування. Я, звісно, не лікар, тому рекомендації, як боротися з цією інфекцією, хворобою. Зараз лікарі, скажу, не зовсім можуть дати рекомендації, лише загальні. Я зрозумів. Я взагалі така людина, який завжди за те, щоб кожен займався тим, чим займається. Тому як лікуватися, носити маску, бо там уже скільки є теорій, що вона не допомагає. Одні кажуть, що допомагає, але люди носять її, тому на мій суб'єктивний погляд, що потрібно додержуватись таких от правил гігієни, скажімо так. Таких первинних якихось правил. Ну, таких правил, напевне, необхідно дотримуватися. Ну, кожного дня, звісно. Ну, без маски, звичайно. Без маски. Є там таке популярне відео, яке там соцмережами ходить, про те, що там італійська бабуся розказує про те, як вона там зі своїми дітьми, онуками поборола в свій час там якусь інфекцію. Вона каже, ми просто додержувалися такої первинної гігієни, тобто ми мили руки, провітрювали приміщення, підвищення там, і в принципі вона каже, що ну це як так. Я розумію, що це такі базові якісь речі, які потрібно робити кожен день і не обов'язково під час таких от епідемій. Да, питання до вас безпосередньо як до політолога, як до випускника Дніпровського національного університету. Чи готова українська влада до подібних надзвичайних ситуацій? Я скажу, от було таке поняття турборежим. Да, там приймалися закони там в турборежимі. Я от взагалі там попередній уряд Гончарука, там одне там з питань до нього було те, що Україна була не готова там до епідемії коронавірусу. Ну, в принципі, я в цьому бачу якесь таке теж раціональне зерно, тому що дійсно, я думаю, що ці закони, ці міри, які приймаються зараз, вони повинні були прийнятися ще тоді. Тому що, ну, він не прийшов до нас, ця інфекція, цей вірус, він не прийшов до нас там 2 неділі, 2 тижні тому чи там 3 тижні тому. Ми про нього вже чуємо там 2 чи більше місяців. Тому я думаю, що такі міри для того, щоб протистояти цій хворобі, вони повинні були прийматися ще раніше. Але, ну, як бачимо, зараз приймаються, тому я думаю, що є така версія, там, я не хочу там, нікого там, лякати, там, ну, я чув таку новину, от, СМІ розповсюдило, що то може бути така подія, що карантин цей продовжують. Тобто він не буде там до 3 квітня, а те, що його продовжують. Тому я думаю, що все можливо і зараз максимально потрібно зосередитись та свідомо до цього віднестись. Щодо... Я, до речі, хочу уточнити. Тобто ви вважаєте, що виключно на Кабміні лежить відповідальність? Ну, звісно, не виключно на Кабміні. Я просто розповів за те, що були до Кабміна такі питання. Зараз, якщо за це говорити, то це в цілому. От, ну, так, такі ж питання є до Верховної Ради, і до роботи на місцях, і тому подібне. Тому, ну, велика повага тим, хто там перестрахувався ще раніше за це, ну, скажімо так. От, тому... Так, питання, от, власне, в продовження нашої розмови. Яким чином запровадження карантину може відобразитись на рейтингах діючої, існуючої влади? Теж, ну, цікаве питання, думав над цим. Я думаю, що... Люди віднесуться до цього, ну, якби, деякі не люблять такі поняття, як там соціальні запити, громадська думка, тому що хтось там вважає, що такі поняття є нерепрезентативними. Тобто, ну, до цього можна суб'єктивно-об'єктивно відноситись, але я скажу, що на президента, ну, от у мене є таке враження, що на нього ще впливає його попередня робота, коли він ще не був президентом, скажімо так, і він дуже така людина, яка залежить від медіа, залежить від рейтингів, від соціальних опитувань. Тому я думаю, що він, от я вчора дивився його інтерв'ю, він каже про те, що президент Франції Мануель Макрон, з яким його там деякі порівнювали, а може деякі і зараз ще порівнюють, їх там назвали президентами-міленіалами, да? Він каже, що Макрон впровадив 14 днів того, щоб люди взагалі там не виходили на вулицю, нікуди. Але він просто забув сказати ще про те, що Макрон хоче впровадити те, що на цей період карантину не буде платіжки за комуналку, тобто вона буде там безкоштовною. У нас теж передбачили в цьому законі, який вчора був прийнятий, там говорили про те, що на цей період не матимуть права там відключити. Якщо там не є несплата там за воду, газ там чи інше, то не буде там сплачуватись. Ну, хоч так, але, ну, є. Тоді було ще таке питання до того, що, ну, всі ми знаємо, там є такі певні законопроекти, які визивають таку хвилю обурення в населення там і тому подібне. І тому була така ініціатива в декількох там громадських організацій, які хотіли, щоб Верховна Рада теж пішла на карантин. Спочатку була новина, що Дмитро Разумков, спікер Верховної Ради, він зреагував на це, і начебто там пленарні засідання будуть переноситись там за винятком тих, які там екстрені потрібні будуть. Але, ну, як ми бачимо, що от вчора Верховна Рада працювала, ну, але вже сьогодні, не дивлячись на те, що карантину ще немає карантину в Верховній Раді, уже депутати не ходять, не зібрались депутати там на комітет, не зібрали кворум, там прийшло 5 чоловік з 11, де повинні були, питання стояли про те, щоб там створити там тимчасову слідчу групу там щодо вбивства Павла Шеремета, за те, щоб там депутатів, які прогульщики, які не ходили, лишити їх там зарплати там і тому інше. Тому я думаю, що президент та влада просто реагує на ці запити, тому я думаю, що люди до цього віднесуться з розумінням. Але... А взагалі, як ви ставитесь до ідеї дистанційної роботи тої ж Верховної Ради до інших органів влади? Я думаю, що це не є профанація. Я не думаю, що це є проблема, насправді. Я навіть не бачу проблеми в тому, кажуть, що там Верховна Рада пішла на карантин. Ну, дивіться, не хочуть, щоб там приймали якісь там закони, там, трудовий там кодекс, земельний кодекс і тому подібне. Але, ну, зараз ми живемо в таку цифрову епоху, де, в принципі, ми можемо в онлайні дивитися те, що вони приймають, і якщо вже там будуть якісь там закони колабораціоністів або тому подібне, то вже, вибачте, ну, мабуть, якісь тоді міри будуть прийматися. Ось така ситуація. Тому я тут хочу зауважити увагу на тому, що от вчора дивився інтерв'ю Зеленського, я не знаю, хто йому пише тексти, але, ну, я скажу, що, ну, так, ця людина з почуттям гумору в якій-то мірі. Тому що, ну, отак от послухаєш, він там то пішки рекомендує ходити, то там рекомендує серіали якісь. Я думаю, що людям зараз від президента, що там буде впливати на його рейтинг, а я вже казав, що ця подія, як там і інші такі резонансні події в Україні, вони будуть, це таким буде відбитком його наступного політичного життя і взагалі от потім. І саме от така от подія, зараз він повинен показати якраз таку консолідованість, консолідованість влади, консолідованість в своїх діях, послідовність своїх діях, і от саме це скажеться на його рейтингу. Те, як ми відреагуємо, те, як він, так і те, як влада відреагує на цю, скажімо так, інфекцію. Ну от ви, до речі, згадали про квартплату, порівняли Францію, порівняли Україну. В ту ж чергу були впроваджені певні податкові канікули, так звані, на певний час. От багато хто критикує це, тому що місцеві бюджети не будуть, як вважають деякі, наприклад, голова громадської ради при Дніпровській міській раді Геннадій Корбан, не будуть наповнені міські бюджети. От що ви думаєте з цього приводу? Ну, я думаю, що, ну, так, скажімо так, що Україна не в кращій економічній ситуації, там, ще і зважаючи на те, що там є там загроза світової економічної кризи, але, ну, от, щодо на місцях, так, дійсно, в цьому є, що там податкові канікули, так, можуть відобразитися в цілому на бюджеті. Але, ну, тут потрібно зважати і на ситуацію в тому, що в деяких людей дійсно немає просто коштів на ліки чи там коштів на лікування. Тому, ну, тут влада йде на поступки саме до цих людей, тому я думаю, що тут влада потрібна, от саме в Києві, Київ повинен на себе взяти цю відповідальність. Якщо в кого-то там виникають якісь там дефіцити в бюджеті, я думаю, що Київ повинен це якось от профінансувати чи доповнити. А як ви вважаєте, до речі, чи потрібно вводити такі жорсткі міри, як це було у Італії, як це є у Іспанії? Навіть хоч такі чутки, не знаю, не перевіряв, чесно кажучи, що якщо ти виходиш в Іспанії на вулицю, просто тебе можуть штрафувати. Чи потрібно це робити в Україні? Чи це є доцільним? Ну, я скажу так, що сам... Президент сказав те, що ліберальність там як отілість є союзниками цього вірусу, і те, що там, зважаючи там на такі, що непопулярні рішення, непопулярні та радикальні рішення, вони типа повинні бути, і комусь це подобається чи ні, але так от так ми працюємо в період таких от епідемій. Я думаю, що якщо загроза буде поширюватись, якщо вона буде поширюватись, то цілком доцільно ввести, от як це спробували в Франції, 14 днів саме такого жорсткого карантину, щоб там не виходили на вулицю. Ну, так, така ситуація склалася. Чи робить влада Дніпра та області, тобто місцева влада, достатньо для запобігання коронавірусу та у рамках того карантину, який ми маємо на сьогодні? Була така інформація про те, що там місто Дніпро виділило 98 мільйонів гривень. Це рішення виконкому було. Пан Філатов казав про те, що навіть Київ, там, столиця, виділила 40, от ми Дніпро, ми виділили 98. В Україні 100 мільйонів. Так, ну, казали за те, що там закупили апарати вентиляції легень. Я думаю, виглядає все і звучить круто, повинно так, начебто все так під контролем. Але як це робиться на місцях, я, на жаль, зараз не готовий оцінити, тому що це там потрібно їздити в лікарню. Чи поставили ці апарати вентиляції легень, чи дійсно ці гроші там доходять до лікарень, чи там на них купується, як там була інформація, там 10 тонн дезінфікуючої рідини, там 10 тонн того, тому... вчора чув таку інформацію, що Святослав Олійник сказав про те, що голова Дніпропетровської обласної ради, до речі, він сказав про те, що будуть на в'їзді до Дніпра такі от пости, де будуть перевірятися люди на коронавірус. Я думаю, що це теж така гарна ідея, тому що от хтось каже про те, що у нас в Україні там, да, ми використовуємо такий совковий підхід в тому, що ми там забороняємо виходити, там закриваємо ТРЦ, ресторани, і що потрібно ще увагу звертати на те, що в других країнах, крім того, що там є такі певні закриття, там певні такі обмеження, є ще й ставка на те, що добре це все тестують, це добре, це там усе профілактика проводиться. Тому от така ідея того, що будуть такі блокпости, де будуть перевірятися, це доцільно і це класно. Ну, я думаю, що це призведе до якоїсь такої позитивної. А те, що не дуже так контролюють, скажімо, теж рішення Кабміну стосовно того, що до маршруток не можуть заходити більше 10 людей. Ну, я сьогодні, наприклад, бачив, да? Ну, так, да. Да, це більше 10 людей, да? Водії без масок. Яка має бути відповідальність? І хто це має контролювати? От задавався цим питанням вчора. От ми там розмовляли з моїм там колегою, ми там казали про те, що так, дійсно, там не більше 10 осіб в одній маршрутці, там, да? І я йому кажу, а хто це буде перевіряти? І от вчора ми там почали шукати цю інформацію, дійшли до знайшли те, що це повинна перевіряти поліція, та будуть там певні контролери, які будуть от саме рахувати кількість осіб в одній маршрутці. Але от тільки що я їхав і було більше 10 осіб, і ніхто цього не перевіряв. Я навмисно порахував, тому така от ситуація. Який економічний ефект може бути від запровадження карантину? Які економічні наслідки? Ну і взагалі коронавірусу. Ну і коронавірусу. Ну, зокрема, карантину, якщо вважати, що він все-таки буде припинений 3 квітня. Те, що гривня. От те, що зараз відбувається з гривнею, от безпосередньо там деякі економісти, вони пов'язують з тим, що це там відбувається на хвилі коронавірусу, що там торгівля призупинена, те, що це таке тимчасове там, ну, така тимчасова хвиля, що там далі вона стабілізується, але я думаю, що коронавірус, він взагалі нанесе не тільки Україні якийсь економічний такий спад, але це взагалі така світова тенденція, де той же Китай, який є не останньою країною в торгівлі, так постраждав від цього. Тому я думаю, що якщо Китаю це збило голову, то нам теж це, ну, якби досить таки шкідливо для нашої і так хромаючої економіки, скажімо так. Тому я думаю, що ефект від цього буде, тому що, як я вже казав, от саме це зв'язано із торгівлею і взагалі з світовою економічною кризою, яка прогнозувалася. Тому декілька таких от факторів, декілька таких обставин, вони просто сходяться, і Україна, як просто член такої світової спільноти, без сумніву теж попадає під такі от ризики. Чи можливий дефіцит на товари найпершої необхідності в Україні? Зокрема, на продукти харчування? Я думаю, що дефіцит може бути. Я думаю, що, знаєте, от люди закуповують, там, читав статтю одного там психолога, він сказав про те, що там зараз там різні є там чутки, взагалі багато зараз чутків про цей коронавірус, там що і вертоліти буде там розбризкувати якусь дезінфікуючу там рідину до міст. Ну, це багато хто говорить про це в соціальних мережах. Що там взагалі от фейкові новини – це така окрема тема, за яку теж потрібно поговорити. Тут треба уважно читати, якісь більш офіційні такі знаходити видання. І саме от такі от моменти, що читав вже статтю цього психолога, він сказав про те, що от зараз там деякі там теж ходять там різні там меми, да, як там називають по соціальним мережам, і кажуть за те, що там люди активно скуповують, ну там засоби гігієни, да, такі, що там з цього теж є там жарти різні. І от цей психолог... Туалетний папір. Ну, туалетний папір, да, ну, хоч, ну, дякую. І от він, ну, тоді скажу, що зараз кажуть, що на ринок цінних паперів, що зараз от обухівський саме так найбільше котується. І він сказав про те, що це, в принципі, тут нема нічого такого смішного, що це така реакція людей, ну, якби світова взагалі ця практика, що, ну, люди так реагують, що такі засоби гігієни, яких, от, а я дійсно теж вчора заходив в супермаркет, і так, дійсно, там деяких і немає, тому теж так на це звернув увагу. І він сказав, що це така справа, що в світі теж такі є, що люди, от коли є там якась загроза там військова чи там загроза якоїсь епідемії, що вони теж скуповують. От в першу чергу це там речі такої першої гігієни, тому що це асоціюється в людей в першу чергу з тим, що все під контролем. От у нас є там антисептики, в нас є папір, палички, диски ватні, все нормально. Тим паче, що ці товари, вони не портяться, так, і вони там можуть, там, люди ними запасаються, скажімо так. Так що, а так взагалі так, дефіцит може бути, і навіть вчора чув там думку одного експерта, він сказав про те, що Україні вже зараз потрібно там знаходити країну і там на сході, там, да? Ну, не знаю, чому він саме Схід вибрав, так? Ну, він сказав, що потрібно знайти якусь країну, яка буде нам допомагати там, в плані там, привозити сюди якісь харчі, там, речі першої необхідності. І я думаю, ну а як, в яку країну, якщо коронавірус, він зараз всюди, і авіасполучення закриті, там, перевезення закриті, тому я думаю, що якось потрібно справлятися внутрішніми якими-то запасами. У цьому контексті гривня продовжить падіння? Я думаю, що продовжить падіння, але до кінця року все-таки стабілізується. Є такий прогноз, що стабілізується до відмітки 25-50, але я поки що тенденції до цього не бачу. Це буде залежати від того, допоки продержиться карантин і саме от стабілізація політичної ситуації в Україні, тому що зараз є такі певні якісь хвилювання та кадровий дефіцит або там кадрові перестановки. Подивимося, як це все, коли все стабілізується, і політична, і ситуація з здоров'ям, скажімо так, тоді вже якось більш доцільно буде робити прогноз. Але поки що я ж кажу, що заплановано, що там до осені повинна десь бути до 25-50. Ну і якщо вже підсумувати цю частину розмови, чи можливе продовження карантину після 3 квітня? Я думаю, можливо. Я думаю, можливо, тому що поки що в Україні, не дивлячись на те, що приймаються ці там, речі для того, щоб перешкодити цьому, поки що ми бачимо таку от погану тенденцію. Хоча в Чернівцях вилікувався пацієнт один, і якщо в нього там протягом 2 днів не буде там, симптомів, перевірять його, то можна вже казати про першого, який в Україні вилікувався. Але ну так, щоб заспокоїти, от вже тестують вакцину, вже її там протестували в Америці. В США ця вакцина, там вже там, перші добровольці, які там погодилися, щоб їм її ввели. Подивимося, як вона спрацює. Я думаю, коли вона спрацює, то будемо, так скажемо, дивитися. Так, у нас лишається кілька хвилин, залишається ще поговорити про поточну політичну ситуацію. Як ви оцінюєте зміну генпрокурора? Я думаю, що зміна генпрокурора, вона читалася. От читалася в тому, я от хочу от просто за ситуацію з Русланом Рябошапкою розказати, так, заходив як невід'ємна частина команди Зеленського, так, асоціювався абсолютно там от повністю наш хлопчина, так, там навіть ця ситуація Україна-гейт, да, який Україна-гейт. З Трампом, да, так, ну, да. Це такий жартома називають, да. І ця ситуація, коли він там сказав, що це повністю наша людина, там що все під контролем, от ми там працюємо командою. І потім що виявляється, що вже проти нього депутати висловлюють йому недовіру, голосують про його зняття, і виявляється, що він тормозив справи там щодо там Порошенка і забув прізвище, вибачте, Правий сектор, там одеський, теж проти нього є якесь кримінальне... Стерненко, так. І от що він тормозив справи проти, гальмував проти Порошенка та оцього от Стерненка, і взагалі виявилося, що він там не той прокурор, який нам потрібен. Хоча вважався ставленником Западу, і є така навіть інформація, що представники G7, Великої Сімки, те, що вони от висловлювались проти того, щоб його знімали з цієї посади. Але ну, зараз, як бачимо, новий прокурор Ірина Венедиктова, вона вже там викликала хвилю такої до себе злості, тим, що вона сказала, що не буде амністії майданівцям, те, що це суперечить кримінально-процесуальному там, кодексу, і те, що... Ну, закон про амністію вона мала. Закон, так, вона сказала, що саме закон про амністію. Взагалі про неї, що вона... сама харків'янка, ну я думаю, вона з такої, її взагалі пов'язують з Аваковим. Те, що вона там харків'янка, вона там з сім'ї таких от силовиків харківських, взагалі вона там професор, доктор юридичних наук, ну там доволі така освічена жінка. І пов'язували її з Аваковим, казали про те, що там її пов'язують. Але у неї її помічник, вона ж до цього, хто там знає, була очільницею ДБР, змінила Романа Трубу на цій посаді, так? Так, буквально пару місяців побула. Тобто, а до цього вона була народним депутатом від «Слуги народу». І вона, в неї її перший помічник свого часу був адвокатом Януковича, який ініціював те, щоб Авакова подали в міжнародний пошук. Тому людина вона його чи ні, ну тут давайте будемо дивитися далі. І тут ще, що цікаво, теж паралельно з нею у нас є ще міністр економіки там, та агропромисловості. Це Ігор Петрашко, теж така особа доволі, ну, скажімо, людина з бізнесу, людина, яка керує, це топ-менеджер був одного агрохолдингу, який є така людина, як Олег Бахматюк. І от саме Ігоря Петрашка зв'язують з цим Олегом Бахматюком. А ще півроку тому оцього Олега Бахматюка перевіряло НАБУ на те, що він незаконно там, не туди витратив 1,2 мільярди гривень, які йому там дали якихось допомоги від Національного банку. І вже через півроку ми бачимо, що топ-менеджер його компанії заходить на посаду міністра економіки та сільського господарства. Тому ну, є тут якийсь зв'язок чи ні, але ну, поки що так дивні такі збіги. Володимире, буквально кількома реченнями. Чи є новий уряд, з вашої точки зору, більш професійний за попередній? Ну, чесно кажучи, я так не думаю. Тому я взагалі вважаю, що... Ви бачите, що я кажу, що Зеленський така людина, яка, коли приймає там на роботу, що для нього дуже важливо таке от особиста співбесіда, мол, якщо йому людина подобається, то він там нормально буде працювати. Тому, якщо за цим принципом підбирають кадри, то, як бачимо, воно трошки вже не працює, так? Тому я не думаю, що новий уряд набагато професійніший, але в той же час я скажу, що моя думка є трохи зараз суб'єктивною, тому що він не так багато пропрацював. Тому ну, за Дениса Шмигаля, за пана Шмигаля, прем'єр-міністра, за нього кажуть, що він там людина, яка там є топ-менеджер, який там, в якого є зв'язки з міжнародними там партнерами. І, до речі, за нього він же був директором чи президентом Бурштинської ТЕС, яку пов'язують, яка входить до групи ДТЕК Рената Леонідовича Ахметова. Тому кажуть, що були такі новини, чи ця людина, чи це людина Ахметова, чи ні. Але такий от теж дивний збіг, тому що от саме після зустрічі з Зеленським його там буквально напередодні чи після цього назначили. Ну, поживемо, побачимо. Що ж, дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним оглядачем Володимиром Свістуновим. На все добре.